Жахлива трагедія трапилась у Тлумачі близько 10-ї години ночі. 36-річний мешканець району підбирає пасажира, а дорогою між ними виникає конфлікт. Водій зупиняється та разом з чоловіком виходить з автомобіля. Раптово 53-річний пасажир дістає ніж та завдає іншому кілька ударів в область грудей. З місця події тікає. До поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря Тлумацької центральної районної лікарні про те, що вони доставили в лікувальний заклад 36-річного мешканця села Колянці з ножовим пораненням. Лікарі надавали допомогу чоловіку, проте від отриманих травм він загинув. Як встановили правоохоронці, саме медиків викликали мешканці також села Колянці, які побачили, що у кюветі знаходиться автомобіль Nissan Premier. Підійшовши ближче до автівки, вони побачили, що в салоні автомобіля знаходиться водій без свідомості. І відповідно, вони негайно викликали медичну допомогу. Як з'ясувалось, поранений чоловік намагався продовжити рух на автомобілі. Утім, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У автівці був відеореєстратор, за допомогою якого правоохоронці встановили усі обставини події та розпочали пошуки злочинця. Чоловіки між собою незнайомі, вони бачилися вперше. Провівши оперативно-розшукові заходи, працівники поліції встановили особу зловмисника, також їм вдалося і розшукати його саме у Тлумачі. Чоловік перебував по місцю свого проживання, він був у стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, опитавши чоловіка, він заперечував будь-який факт про те, що він зупиняв дану автівку, про те, що він спілкувався з водієм, про те, що він їхав в автомобілі. Від будь-яких інших показів чоловік також відмовився. Підозрюваного слідчі затримали та повідомили про підозру у вчиненні злочину за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Злочинцю загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Юлія Торконяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».